Ткачі Володимирського району на роботу з позмінним графіком шукають апаратника змішування. Заробітна плата – 15 тисяч гривень. Серед завдань та обов'язків – приймати, готувати сировину, завантажувати її в апарат та вивантажувати готовий продукт. Також потрібно буде обслуговувати, чистити та готувати устаткування. У село Мар'янівка Луцького району шукають бармена. Заробітна плата – 8 тисяч гривень. Серед завдань та обов'язків – забезпечувати чітке та ввічливе обслуговування гостей та персоналу. Відповідати за приготування напоїв, точність та звітність по розрахунках з гостями та за зовнішній вигляд бару. Кандидату на роботу потрібен охайний зовнішній вигляд та гарні манери поведінки. У Нововолинськ потрібна людина на посаду бухгалтера. Заробітна плата – 15 тисяч гривень. Серед завдань та обов'язків – ведення бухгалтерського обліку зобов'язань і господарських операцій, розрахунків з постачальниками та замовниками за надані послуги. У Коваль на роботу потрібен водій автотранспортних засобів. Заробітна плата – 15 тисяч гривень. Обов'язками будуть здійснення перевезення вантажів згідно із встановленими маршрутами, дотримання правил транспортування та утримання транспорту в належному стані. У Луцьку відкрита вакансія завідувача складу. Заробітна плата – 14 тисяч гривень. Серед завдань та обов'язків – здійснення комплектації накладних на відвантаження товарів, розвантаження, прийом, відбір та розкладання товару, робота в 1С бухгалтерії. Також потрібно буде контролювати ведення обліку наявних на складі матеріальних цінностей та підтримувати належний порядок. Кандидату на роботу потрібне посвідчення водія категорії «Б». У Нововолинськ на роботу шукають токаря-розточувальника. Заробітна плата – 14 тисяч гривень. Завданнями будуть координування розточування отворів у пристосуваннях та без них з пересуванням по координатах за допомогою індикаторів та мікрометричних плиток. У Нічогівку Луцького району потрібен тракторист-машиніст. Заробітна плата – 18 тисяч гривень. Завданнями будуть робота на фермі, вирощування та відгодівля корів, роздача кормів, доставка вантажів, чистка приміщень та підтримання агрегатів в робочому стані. У Торійськ, що на Ковальщині, на роботу шукають апаратника комбікормового виробництва. Заробітна плата – 16 тисяч гривень. Завданнями будуть виробництво концентратів, готових кормів відповідно до завдань та виробництва, контроль за роботою обладнання цеху.